Поради щодо CPAP-апаратів для дітей. Апноє уві сні може призвести до того, що ви втрачатимете здоровий спокійний сон, тому що вам важко добре виспатися вночі. Ви можете важко прокидатися вранці, відчувати себе втомленим або сварливим протягом дня, бути гіперактивним і не в змозі заспокоїтися або мати проблеми з концентрацією уваги. Використання CPAP-апарата може допомогти вам почуватися краще. Ви прокинетеся, відчуваючи себе добре відпочившим і готовим почати свій день, менш втомленим і щасливим в день і бадьорішим і в тонусі. CPAP допоможе вам почуватися краще і виглядати краще. Ви будете відчувати себе більш енергійним протягом дня, більше зосереджуватиметеся на шкільних заняттях та навчанні, а також добиватиметеся найкращих результатів у спорті та інших розважальних заходах, таких як гра у футбол, навчання грі на піаніно або отримання хороших оцінок на тестуваннях. Використання CPAP-у вимагає практики, тому дозвольте нам допомогти вам навчитися комфортно носити CPAP під час сну. Давайте почнемо з підключення шланга до апарату CPAP, потім тримайте маску на обличчі та увімкніть апарат, щоб відчути, як повітря дме вниз. Повітря, яке подається в маску, допоможе вам легше дихати під час сну. Тепер ми збираємося поступово звикнути до носіння маски із деякою щоденною практикою. Спочатку надягніть маску на обличчя, не приєднуючи її до апарата. Потренуйтесь носити маску вдома протягом короткого проміжку часу. Почніть із 2 хвилин кілька разів на день. Якщо ви почуваєтеся комфортно, ви можете практикуватися в носінні маски, поки вона підключена до CPAP-апарату і апарат увімкнений по кілька разів на день. Пам'ятайте, практика з увімкненим CPAP-апаратом допоможе вам краще дихати. Ви навіть можете попрактикуватися протягом 2 хвилин під час веселих занять протягом дня, таких як перегляд телевізора, гра у відеоігри, малювання та багато іншого. Через 4 дні перевірте, чи зможете ви носити маску трохи довше, чи зможете перебувати в масці до 5 хвилин. Якщо ви не можете перебувати в масці 5 хвилин, не хвилюйтеся, чим більше ви практикуватиметеся, тим комфортніше ви почуватиметеся. Як тільки ви відчуєте себе краще в той час, коли ви носите маску протягом дня, додайте трохи практики до свого нічного ритуалу перед сном. Коли час спати, спробуйте заснути в масці. Ви можете захотіти зняти маску, але не робіть цього. Спробуйте перед сном зайнятися чимось заспокійливим, щоб розслабитись, наприклад, почитати улюблену книгу в масці. Коли ви будете готові, підключіть шланг до CPAP-апарату і увімкніть його, не знімаючи маску в ліжку. Якщо ви не готові відчувати тиск повітря, це не є проблемою. Продовжуйте вмикати CPAP-апарат, не знімаючи маску в ліжку перед сном протягом кількох ночей, тренуючись з вимкненим і включеним CPAP-апаратом. Щоразу, додаючи ще кілька хвилин, перевірте, чи зможете ви дійти до 10 хвилин. Продовжуйте так само, поки не навчитеся засипати в масці з включеним CPAP-апаратом. Тепер, коли ви можете засипати за допомогою CPAP-апарату, намагайтеся використовувати його все довше та довше щоночі. День за днем вам ставатиме легше, і ви можете почати почуватися краще після використання CPAP-апарату під час сну щоночі. Якщо ви починаєте нервувати, спробуйте зосередитися на своєму диханні, роблячи повільні вдихи та видихи через ніс. Переконайтеся, що ваш рот закритий, інакше ви почуватиметеся дуже дивно або увімкніть свою уяву, уявіть, що ви знаходитесь там, де вам подобається або що ви розслабилися і лежите на траві у вашому улюбленому парку. Використання CPAP – це лише одна зі складових гарного сну, вам також допоможе дотримання культури сну. Наприклад, лягайте спати і прокидайтеся приблизно в один і той же час щодня, виносьте електронні прилади зі спальні і повітря в спальні має бути прохолодним. Якщо вам, як і раніше, потрібна допомога, щоб вам було зручніше користуватися CPAP, поговоріть зі своїм лікарем, який готовий підтримати вас у вашому звиканні до CPAP-апарату. Сон важливіший, ніж ви думаєте. Якщо ви будете використовувати апарат CPAP щоночі, ви станете здоровішим і, можливо, відчуєте себе щасливішим. Насамперед, CPAP допоможе вам отримати більше енергії, щоб насолоджуватися життям. Поради щодо здорового сну та додаткову інформацію про апноє уві сні та процес CPAP-терапії можна знайти на сайті sleeplab.com.